Я виступаю проти подібних системних рішень, коли ми потребуємо зовнішнього впливу, нібито дружніх до нас сторін, які будуть балансувати нашу владу, яку ми також, до речі, обираємо. На мою думку, громадянин України повинен мати всі підстави довіряти власній державі. Але якщо такого немає, то повинні бути впроваджені певні зміни у те, яким чином організується та, скажімо так, яким чином виглядає наша держава з точки зору архітектури влади.